Это украино-грузинский флаг. Все равно, понимаете, когда не забиваю корни, откуда у меня. А это шеврон Медекса означает того, что я уже частых, как выздоровлюсь, я возвращаюсь к ним. Какая у меня миссия будет? Парамедика, буду парамедика. Сторожа мене поставлять, буду сторожа. Він ніколи не мріяв бути військовим, але у 16 пережив трагедію 9 квітня у Тбілісі. Після цього Давид Мартіашвілі зрозумів, він хоче захищати цілісність і незалежність Грузії. Та саме через військову службу в нього з'явились вороги. І у 2009 році він покинув рідну країну. Нікого мені в Україні не чекав, абсолютно. Просто от зайшов в білетах, спросив, яка країна без віз для громадян Грузії, перші вилітають. Сказали Одесу, все, покупаю білет на Одесу. Плюс 17 в Ереване, 31 декабря, в плаще сажусь. 1 января в Одессе приземлился, вышел минус 22. Не хотел самолета выйти, не хотел. Попросил политическое убежище. За это время я женился. У 2012-му, коли у Грузії були вибори, він вирішив повернутися на батьківщину. Але прожив там зовсім мало. Довелося знову шукати прихистку деінде. Разом із сім'єю Давид обрав Туреччину. Та за 2 роки побачив, як розгортаються події в АТО. Тож вирішив повернутися в Україну та воювати на її боці. В це время в телевізорі побачив, що в Нових Петровцях батальйон Донбас створюється. Пішов туди. І отак попав в батальйон Донбас підполковник рядовим солдатом розвідки. Освобождение города попасно. Лисичанске, в Артемовске восстановили конституционную этот самый Украины. То же самое Курахове. Освобождение Маринки. У 2016-му Давиду довелось покинути батальйон. З'явився тромб у нозі, а сім'я поставила перед вибором – або війна, або вони. Лікування потребувало грошей, яких не було. До того ж Давид працював охоронцем, а це вся зміна на ногах. Через рік такого режиму потрапив у лікарню. Довго не міг вилікуватись, аж поки 5 серпня не потрапив у обласну клінічну лікарню імені Мечникова. У нього тромбофлебіт, то лічення, яке предлагали йому воєнні, не допомагало. И с температурой почти 41 градус его доставили в больницу Мечникова. И экстренно наши реаниматологи вместе с сосудистыми хирургами назначили терапию. В настоящее время Давид активно идет на поправку. Мы уверены, что буквально спустя 5-6 дней мы сможем ее выписать. Зараз Давиду допомагають волонтери, і про здоров'я дбають, і про правову частину. Поки що чоловік не має ані громадянства, ані статусу учасника бойових дій. Що, на думку юристів, дуже ускладнює і без того непросту ситуацію. Существенно сужається круг прав Давида на самом деле, так як он не может получить без статуса участника боевых действий, он не может на сегодня пользоваться льготами, предусмотренными для участников боевых действий, и таким образом он оказывается в тяжелом для себя положении. Еще в марте 2017 года он подал документы о принятии в гражданство Украины на том основании, что жена коренная украинка. Но на сегодняшний день эти документы до сих пор не рассмотрены и не принято решение о принятии Давида в гражданство Украины. Попри всі складнощі, Давид намагається не втрачати оптимізму. Він дуже вдячний волонтерам, які свого часу допомогли йому потрапити до Дніпра на лікування, а також тим, хто допомагає вирішити питання із громадянством. Поки бюрократичні процеси розгортаються, він будує плани на майбутнє. У мене ціль вилічитися і далі продовжити боротьбу. Мені не важливо, у мене є паспорт український чи не є паспорт. Морально я себе вважаю українцем. Не по національності, а по приналежності країні. Я присягнув, присягнув. Для себе так рішив. Буду парамедиком. Понадоблюсь в чому-то другому Україні, буду другу. Понадоблюсь оружієм рукам, буду оружієм рукам. Аліна Елєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.